Що ж, мене звати Капелянович Євген. Я працюю в HelloLab JavaScript розробником, і от сьогодні я підготував цю доповідь якраз для того, щоб показати, як ми можемо обійти проблеми консоль-лога, повністю позбувшися його із проекту. Ну, не повністю, але в більшості випадків. Інколи, звичайно, я погоджуюся, що зручніше написати консоль-лог і подивитися значення, що він залогує. Отже, за допомогою чого ми можемо продебажити наш застосунок? Ну тут відповідь в цьому питанні, нам потрібно використовувати дебагер. Всі чули, 100% я знаю, що чули. Впевнений, точніше, вибачте. Що таке дебагер? Дебагер – це програма, яка запускає ваш код. При цьому вона всі зміни у всіх текстах по ходу виконання самої програми. Вона дозволяє вам керувати ходом виконання вашої програми. Є дві частини. Перша частина, як от ви бачите на малюнку, це дебагер Safari. Оце конкретно його фронтальна частина, ту, яку ви бачите, за допомогою якої ви можете керувати бекендом. Бекенд дебагера, він зазвичай схований, це окремий процес, код, який запускається. Ви до нього доступ не маєте і керувати ви ним не можете. Ну, точніше, за допомогою фронтенду, передаючи команди. Так от, кожне середовище розробки містить свій дебагер. Я не говорю про браузери. В кожному браузері світла команда, яка розробляла там браузери, вона робила дебагер по-своєму. От хто як хотів, так і робив. Буквально так і є. Дебагери лишилися. Тобто Legacy код прийшов ще із таких от давніх часів, і дебагери, знову ж таки, несумісні один з одним. Коли з'явився VS Code, Microsoft написали, вони зіткнулися з цією проблемою, що VS Code не може підключитися нормально до різних браузерів. От їм треба, вони просто вона зараз є у VS, але їм доводилося реалізовувати різні фронтенди, мапери, скажімо так, для дебагерів різних браузерів. І це було незручно. Тому вони придумали от такі от і висіє взаємодію між фронтендом і бекендом дебагера. По-хорошому, їхня ідея полягає в тому, що всі дебагери, різні команди будуть реалізовувати цей протокол, і тоді один фронтенд із будь-якого середовища розробки може підключитися до будь-якого бекенда дебагера, і воно все буде працювати. Тобто, я не знаю, ви використовуєте Vim, да? Ви використовуєте IntelliJ IDEA, там, з браузера любите дебажити. Для цього всього потрібен лише один бекенд. Да? Тобто, зазвичай дебагери пише лише одна команда. Для ноди пише команда ноди. От, вона займається тільки своїм дебагером. І маючи такий протокол, до цього дебагера можна підключитися з будь-якого текстового редактора, і ідеєшки. Супер крута річ, це вже реалізується, на жаль, не в тому розумінні, як хотіли самі розробники, але вони там так і написали, що дебагери, скоріше за все, ніхто переписувати не буде, і оцей протокол – це буде лише прослойка між бекендом і фронтендом, для того, щоб приводити все до одного вигляду. За нього я говорити детальніше більше не буду, тому що це така річ, яка нікому не потрібна. З нею ніхто не зіштовхується, просто знайте, що от є протокол такий чудовий, який дозволяє нам дебажити. Завдяки цьому протоколу VS Code і став такою річчю, яка заміняє більшість текстових редакторів. Ну і плюс дозволяє дебажити за допомогою плагіна. Так, тепер давайте розберемо сам фронтенд дебагера. Я вставив малюнок дебагера із Google Chrome, тому що ним користуються майже всі, і, скоріше за все, хтось сюди колись хоча б один раз і заходив. Що дебагер містить зазвичай собі?
Він містить лівий сайдбар, у якому завжди показуються файли, які дебажаться. Для фронтенда, тобто для людей, які займаються розробкою фронтенда, там показуються всі файли, які браузер отримав, завантажуючи поточну сторінку, яка б вона б не була. У мене, наприклад, я дебажив свою ж презентацію, тому в мене показано файли моєї презентації, які розташовані у файловій системі. Коли ви дебажите нод застосунок, то тут є таб File System, де ви можете підключити папку із вашої файлової системи, і там буде показаний ваш же проект. От прям в точності, як він у вас є в файловій системі. Тобто, зручно, коли вам треба буде ставити брейкпойнти, за які ми поговоримо трошки пізніше. Потім середня частина – це сам код, точніше файлик, у якому зупинився дебагер, і ви можете вже оцінювати якісь, робити маніпуляції з ним. В конкретному випадку в мене зупинився на компоненті index.jsx в самому корені. Це я просто для прикладу поставив. За statement debugger я розкажу теж трошки пізніше. Потім у нас справа є третій сайдбар, останній, в який вверху починається із контролів, які відповідають за процес керування виконання кодом. Тобто він називається Stepping Panel. Він в себе включає кнопку, яка дозволяє вам продовжувати виконання кода до наступного брейкпойнта. Степінг дозволяє проходити від стейтмента до стейтмента, тобто дебаг може зупинитися на якомусь етапі, і після цього етапу ви можете запускати expression за expression, вираз за виразом. За це відповідає команда next. У Chrome вона показується як стрілка вправо, яка вказує на крапку. Якщо вираз – це функція, то тут у вас є дві опції. Ви можете або зайти всередину функції і продебажити саме тіло функції, або пропустити її. Тобто вона виконається і ви одразу попадете на кінець її результата. Таким чином, виклик функції для вас буде як black box, такий чорний ящичок. Там щось зробилося, але ви його не дебажили, пропустили. Також, якщо ви знаходитесь всередині функції, десь на початку виконання, але точно не на кінці, і вам вже не цікаво, як там буде, не цікаво дебажити наступні вирази до її кінця, ви можете вийти з середини функції. За це відповідає кнопка вверх, стрілочка, від крапки. Так, потім є поле експрес. Вам написати вираз, результат якого ви хочете відслідковувати протягом виконання цієї програми на всіх брейкпойнтах, і вона буде слідкувати за цим виразом, постійно його виконувати сама. Потім налаштування самих брейкпойнтів, трошки пізніше поговоримо. Scope. Scope містить стек контекстів, у яких зупинився дебагер. В нашому випадку найнижчий це глобальний, він завжди у всіх буде, потім модуль, самий контекст, і локальні функції. Scope. Ну і call stack, в якому описані порядок виконання функцій, де ми зупинилися. Теж зручно, коли треба дебажити. Так, тепер давайте перейдемо до самих брейкпойнтів. Брейкпойнт – це, скажімо так, місце, в якому дебагер має зупинитися. І ви вже можете виконувати якісь дії із самим дебагером і із середовищем, у якому зупинився дебагер. Там є така функція. Брейкпойнти діляться на 3 види. Є регулярні брейкпойнти. Це ті брейкпойнти, які ви встановили або за допомогою DevTools вашого середовища розробки, або за допомогою стейтмента дебагера. Дебагер – це така окрема річ, тому що дебагер встановлює перманентний брейкпойнт. Тобто брейкпойнт, який завжди спрацьовує, абсолютно завжди. Крім регулярних, є ще умовні брейкпойнти. На малюнку ви можете побачити, як я в Chrome вставляю брейкпойнт і роблю його умовним.
І коли ви ставите умовний брейкпойнт, потрібно описувати умову, при якій він буде спрацьовувати. При цьому майте на увазі, що коли ви пишете умовний брейкпойнт на якомусь рядку, да, на якомусь expression, то ви маєте доступ до змінних в тому контексті. В конкретному випадку я ставлю брейкпойнт на 6-му рядку. Як я його ставлю? Просто клацаю на номер рядка у Chrome. А потім правою кнопкою, і там вам з'явиться менюшка, де ви виберете Edit Breakpoint. Да? І от цей рядок знаходиться всередині тіла функції, яку я експортую по дефолту. Так от, коли я описую мову, я маю доступ до всіх змінних цієї функції. Плюс по замиканню до всіх зовнішніх контекстів. Це зручно, коли вам треба супер зручно. Я не знаю, як тут іще це корисна річ. Conditional, так. І ще я хотів показати окремий випадок дебагер Safari, тому що от в Chrome ми можемо лише вказати умову, при якій breakpoint буде спрацьовувати. Якщо, до речі, ця умова вертає false, то breakpoint не спрацьовує і дебагер тут не зупиниться. У Safari можна, крім самої умови, вказати, скільки разів оця умова повинна ігноруватися, якщо вона вертає true. Плюс вказати action, який має виконуватися, коли condition вертає true. Тобто там або ви можете логувати щось в консоль, або виконувати якийсь JavaScript код. В цьому плані, мені здається, Safari дебагер набагато зручніший, ніж Chrome і Firefox. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Ви поставили брейкпойнт, зробили потрібний брейкпойнт вам, додали там екшени, якщо ви в Safari працюєте. Як дебажить? Перезавантажте сторінку. Коли ви встановили брейкпойнт і перезавантажили сторінку, і у вас відкриті DevTools вашого браузера, то ви можете, то дебагер автоматично почне працювати і зупиниться на вашому брейкпойнті. Отак супер просто дебажити JavaScript застосунки, браузерні JavaScript застосунки. Я зараз покажу приклад. У мене є спеціальний слайдик, де я поставив брейкпойнт, коли каунтер піднімається до 3, то в мене починає працювати брейкпойнт. Я зараз підвищу, і ми бачимо, що у мене зупинився брейкпойнт. Я в Safari. В Safari, до речі, тільки у Safari працює третій вид брейкпойнтів, який називається assertions. Перевірка, коротше. У консолі є метод, який називається assert. Він доступний і Chrome, і Firefox, і Safari, та іншим браузерам, в принципі. Однак Safari його вважає як conditional breakpoint. Тобто, якщо ви користуєтеся Chrome, то умовний breakpoint ви можете поставити тільки із самого дебагера. Якщо ви користуєтеся Safari, то умовний breakpoint ви можете поставити також із кода. І він вам зупиниться. В даному випадку так і зробив. Тепер я можу в консолі, коли дебагер зупинився, подивитися, яке значення в мене містить функція count, або state count. Що я пишу? Я пишу count, запускаю як функцію, і він мені вертає результат 3. Тобто, коли у вас дебагер зупинився, в консолі ви можете запускати будь-які команди в контексті даної програми, як наче ви пишете його в коді. Тільки що код ви свій не засмічуєте цим всім ділом, а пишете, скажімо так, на льоту. Брейкпойнти, які ви поставили всередині дебагера, як я зараз зробив, поставивши брейкпойнт. Тут я неправильно зробив насправді, там на 4. Треба брейкпойнти ставити навпроти якогось вираза. Вони зберігаються між сесіями. Тобто, коли ви поставили брейкпойнт, перезавантажили сторінку, у вас брейкпойнт зберігається. Це також зручно, щоб ви постійно не шукали, не розмічували брейкпойнти по всім файлам,
кожен раз, як ви перезавантажите сторінку або змінюєте код, і у вас відбувається hot module replacement якийсь. Коли у вас DevTools закриті і брейкпойнти були розставлені, то дебагер не запускається. Таким чином ви можете працювати як вам зручно. І далі. Так. Це все круто. Але дехто з вас може сказати, що хотілося б дебажити із VS Code, не виходячи зі свого текстового редактора. Так от, так теж зробити можна. Вам потрібно запустити dev-сервер, як ви там зазвичай це робите, за допомогою якогось там бандлера. Потім відкриваєте командний рядок у самому VS Code. Там є команда OpenLink. Коли вона знаходить у вашому локальному середовищі оцей development сервер на localhost. І до нього підключаєте, атачиться. Після того, як воно підключилося, у VS Code з'являється інтерфейс дебагера. І ви вже можете робити все те саме, що до цього я вам показував у вашому ж браузері. Супер зручно. Якраз от через це вони і зробили той чудовий протокол, за який я говорив раніше. Коли у вас воно не може знайти, що мало ймовірно, ви можете налаштувати VS Code для того, щоб він підключався до якогось процесу вручну. На зображенні я навів мінімальний приклад конфігурації для того, щоб VS Code підключався до певного процесу, до певного веб-сервера на вашій локальній машині. Конкретно вам треба вказати type – це браузер, у якому відкривати, маємо дебажити. Справа в тому, що VS Code підключається до браузера, використовує його бекенд, тому що дебагер вбудований в браузері, там вже міститься бекенд. І транслює команди на себе. Таким чином, ви можете керувати виконанням кода браузерного всередині VS Code. VS Code підтримує два по замовчуванню браузери, це Chrome і Microsoft Edge. Тут ясно, да? Chrome популярний, а Microsoft Edge роблять самі ж Microsoft. Тому ці два і підтримуються. Request тут двох типів може бути launch і attach. Attach – це потрібен у випадку, коли у вас вже сервер запущений і ви хочете до нього підключитися. Launch потрібен в тому випадку, коли VS Code сам запускає цей процес. Name, завгодно який, і URL, по якому підключатися до вашого сервера. Який URL вашого застосунку, скажімо так. Версія тут сам ставить VS Code. Воно, до речі, це все діло генерується. Вам її писати багато не треба. VS Code взагалі супер в цьому плані. Ви можете дебажити і файл. Якщо ви не хочете запускати веб-сервер, або у вас супер простий індекс HTML файлу, в якому там один файлик скриптів і один файлик стилів, то ви можете дебажити сам файл. Замість URL ставите файл property і буде вам щастя. Так. Якщо ж ви хочете дебажити у Firefox, вам треба ставити плагін. Він приблизно отак виглядає. Погуглите в маркетплейсі або самого VS Code і знайдете там офіційний плагін. На жаль, плагіна для інших браузерів, таких як Safari, Opera, немає. З Opera там взагалі специфічна річ, тому що це Chromium-based браузер, і де юро він підтримує дебаг із VS Code, тому що там один і той самий протокол, один і той самий же дебагер всередині відноситься, але треба перевіряти. У мене опери просто не було, і я вже не став. Не така вона мейнстрімна. Та й так, в мене 3 браузери, я думаю, вистачить для прикладу. Так, і наостанок хотів би розказати пару слів про IntelliJ IDEA. Я знаю, у нас в компанії дехто використовує його.
може навіть більше, ніж я знаю людей, то з IntelliJ IDEA взагалі окрема історія. Це як, скажімо так, швейцарський ніж, який вміє все з усіма. Незалежно від того, які там команди його розробляють. Що вам треба зробити, щоб почати дебажити браузерний код в IntelliJ IDEA? Банально, просто в консолі самої IntelliJ IDEA запустити веб-сервер. Це може бути вручну або через команду npm run. І натиснути кнопку жучка уверху, і він все зробить за вас. Тому що, коли ви запускаєте процеси з середини консолі, він бачить їх. Тобто, коли ви робите щось всередині взагалі цієї ідеєшки, це все слідкується. І в цьому якраз і полягає сила IntelliJ IDEA, тому що він бачить, що ви вводите, що ви запускаєте, і він зможе згенерувати конфігурацію для цього діла, для того, щоб його продебажити. Це не тільки за дебаг відноситься, там і за інші речі. В випадку я говорю тільки за дебаг. І все. Коли у вас є брейкпойнт або ви написали дебагер в коді, то, будь ласка, вам відкриється отаке от віконечко із звичними, в принципі, уже елементами керування. Ну, дебагер відкриється банально. Отак от. Якщо підсумувати, то все, що вам потрібно, це написати statement debugger в коді, відкрити DevTools в браузері, перезавантажити сторінку, і дебагер зупиниться на вашому стейтменті. І далі ви можете перевіряти всі значення, які вам потрібні. От. Єдине, що хочу помітити, це не тільки відноситься до браузерного дебага. Дебагер на брейкпойнті повністю зупиняє луп джаваскриптової віртуальної машини. От він буквально зупиняється. Тому, якщо ви хочете продебажити асинхронну операцію, то ви зупинили і в консолі викликали функцію, яка асинхронна. Вона вам верне promise pending, і той проміс ніколи не завершиться. Справа в тому, що проміс, він створює мікротаску, яка записується в луп, в чергу лупа, а у нас луп не виконується. Тому ота мікротаска так назавжди там і зависне, поки ви не продовжите виконання кода. Аж тоді ви побачите там значення, яке ви хочете там або законсолити, або ще раз перевірити. Тому якщо ви хочете перевірити результат асинхронної операції, дебагер треба ставити брейкпойнт в кінці асинхронної операції. Це важливо. Так, тепер я хочу ще сказати пару слів, так от коротенько, про дебаг Node.js застосунків. Якщо із браузерними було просто, більш-менш, ну я думаю, так просто, принаймні для мене так воно є, то з Node.js там вибір трошки більший. Перше, що я хотів би згадати, це те, що Node містить власний дебагер, вбудований. Він супер мінімальний, супер простий, і ним користуватися можна лише в терміналі. Да? Це консольна утиліта. Як дебагер запускається? Вам потрібно після команди node вставити команду inspect. Це означає, що ви запускаєте код, там в моєму випадку це executable.js, в дебаг режимі. От. Що це означає? Це означає, що у вас після введення команди, яку ви бачили на попередньому слайді, виконання кода зупиниться на самому першому експрешені вашого файла. Конкретно в моєму випадку я запустив файлик свого open-source проєкту. Точніше, він не мій, я на ньому працюю. І виконання кода зразу зупинилося. Це потрібно для того, щоб у вас не виконувався код, коли ви не написали брейкпойнти. Ви можете їх не ставити. Якщо у браузері ви маєте можливість заздалегідь поставити брейкпойнт у певному файлі в певному місці, то використовуючи вбудований дебагер ноди, ви не можете цього зробити. Просто через те, що в дебагера ноди нема фронтенда. От крім цього, консольного. Тому воно зупиняється на першому рядку. От. Далі, для того, щоб керувати виконанням кода, є декілька команд. Я всі перерахувати не буду, лише скажу за основні. Перша команда – це C.
Ви пишете C, нажимаєте Enter, отак команда вводиться. Вона продовжує виконання кода до наступного брейкпойнта. Потім є команда Next. Вона продовжує виконання кода до наступного вираза, так, повиразно. Тобто, якщо ми спочатку зупинилися на виразі require, на виклику функції, то коли я натисну Next, вона виконає require і зупиниться на присвоюванні. Тут два вирази. Перше це виклик require, друге це присвоювання його в змінну. Тобто, от якщо б я не натиснув Next, у мене функція NightWatch була б недоступна. Ну і у вас там також була би. Наступна це StepIn. Це якраз команда, яка дозволяє зайти всередину функції і продебажити її тіло. StepOut – це вихід із функції. P команда дозволяє вам запустити певний вираз в контексті, в якому зараз знаходиться дебагер. Тобто, якщо от взяти приклад, який ви бачите на скріншоті, то що я можу зробити? Я можу запустити лише require і будь-які глобальні функції, тому що модуль іще не ініціалізований, я не знаю, встиг пропарсити його, там, мабуть, встиг, але не виконав. Тобто мені доступні тільки глобальні функції. Навіть перша константа NightWatch ще недоступна, коли дебагер зупиняється. Watch, unwatch. Коли ви не хочете писати P або exec вручну, можете написати watch, і воно буде вам на кожен брейкпойнт виводити результат того виразу, який ви там собі запишете. Дебагер може заходити у бібліотеки, які ви підключаєте. По замовчуванню ви ставите дебагер всередині власного застосунка, і у функції воно не заходить. Тобто, по замовчуванню, якщо ви не будете натискати кнопку StepIn, то ви не будете заходити ні в одну функцію бібліотеки. Однак, якщо ви потрапите на дебаг вираза із бібліотеки і натиснете StepIn, то ви зайдете туди, і вам прийдеться дебажити вже тоді саму бібліотеку. В принципі, ви можете вийти зразу, натиснувши Step Out. В цьому і річ, що ви можете продебажити абсолютно все. Для дебагера ваш застосунок не поділяється на код вашої бібліотеки або навіть внутрішніх модулей. Це все один контекст, скажімо так, один великий executable, який ви можете дебажити. Просто початкова точка знаходиться на рівні вашого кода, не опускаючись нижче. Так, давайте підемо далі. Так, у нодовського дебагера є ще команда backtrace або BT, яка вам показує стек викликів, який призвів до того вираза, в якому ви зараз знаходитеся, до функції конкретно. І set breakpoint – це взагалі супер потрібна річ, тому що вона єдина може ставити брейкпойнти всередині програми для нодовського дебагера. І вираз, і statement debugger. Оце дві речі. Особисто я користуюся вбудованим дебагером дуже часто. Він простий, не вимагає ніяких налаштувань, і зазвичай для дебага таких от нескладних об'єктів або виразів він чудово підходить. Якщо, звичайно, вам треба дебажити рекурсивно якийсь великий об'єкт або складну функціональність, то вам вбудований дебагер ноди не підійде. 100%. Він навіть не показує великий об'єкт повністю, а обрізає. Там, він може вивести 5 властивостей буквально. Якщо ця властивість матиме значення об'єкта внутрішнього, то він його вже не розкриє. В цьому мінус. Тому, коли вам для ваших задач не підходить вбудований дебагер ноди, то ви можете запустити дебагер у, як це сказати, без фронтенда, без оцього фронтенда консольного. Тобто ви в детач режимі його запускаєте. Як запустити такий от дебагер? Вам треба замість команди inspect написати прапор inspect або inspect brk.
В принципі, команда виглядає так же само, тільки 2D додається до слова інспект. В чому різниця між цими двома виразами? Справа в тому, що прапор inspect, він запускає ваш код в дебаг режимі і зупиняється тільки на явних брейкпойнтах, які ви або заздалегідь поставили, або до першого стейтмента дебагера. Якщо брейкпойнтів ви не поставили і дебагера в коді немає, то код просто запуститься і завершиться. І дебагер навіть не підключиться до процесу. Все зробиться начебто так, начебто у вас прапора inspect і немає. Якщо ви хочете земулювати поведінку попереднього дебагера, вбудованого, якого я розповів, то вам потрібно використовувати прапор inspect BRK. Він змушує дебагер ноди зупинятися на першому виразі. І тоді ви можете вже робити що завгодно. І брейкпойнти наставити собі в коді і продовжити виконання, або, не знаю, або може ви хочете просто цей же самий файлик повністю і продебажити. Особисто я використовую другий варіант із суфіксом BRK, тому що мені лінь ходити по проекту і ставити брейкпойнти в коді. Тому я роблю це із DevTools. Так от, ми процес запустили, дебагер слухає на коннекшени від фронтенда, від частини дебагера. Що ми можемо використати? Отак от виглядає, до речі, вивід в консолі нодовського дебагера, що він готовий до підключень. Він запустився і чекає. Так як нода заснована на движку V8, який використовується в Chrome, то ми можемо використати DevTools Chrome для дебага нод застосунків. Саме тому я й сказав, що коли я розказував про Chrome, про DevTools Chrome, що вони будуть, в даних реаліях Chrome суперкорисний для дебага всього, буквально. Dino також дебажиться хромовськими DevTools. Нове середовище запуска JavaScript, яке називається BAN, воно ще в беті, воно засноване на WebKit, і там, в принципі, можна підключатися до сафарівських DevTools, але не Chrome. Я не знаю, можливо, вони додавлять можливість підключатися до DevTools Chrome через Debug Adapter протокол, але це не точно. Принаймні, такого зараз немає. Тепер, як підключитися до дебагера із Chrome? Відкриваєте Chrome, пишете Chrome /inspect у пошуковому рядку, тицяєте Enter, і вам відкривається така сторінка. Вона автоматично знаходить той дебагер, який відкритий, тому що він запустився як процес на певному порту, і цей порт, він однаковий як і для Chrome, так і для ноди. Зі зрозумілих причин. І тут ми вже бачимо наш процес запущений, і ми можемо натиснути кнопку Inspect. Після цього воно нам відкриє вікно DevTools, зроблено специфічно для ноди. Тут ми бачимо, що у нас немає декількох табів, які ми звикли бачити у DevTools для веб-браузерного застосунку. Також він відрізняється тим, що в лівому сайдбарі по замовчуванню нічого немає. Оце якраз той момент, коли ви можете додати сюди папку із вашої файлової системи і використовувати хромовські DevTools як середовище розробки. І дебага також. Тобто навігація по файлам вам доступна. Редагування тут, на жаль, недоступне поки. Але DevTools специфічні для ноди. Тобто пам'ять можете порахувати і попрофілювати перформанс вашого застосунка. А далі ви вже тут знаєте, як ходити. В принципі, я вже DevTools Chrome розказав на попередньому етапі, тому тут уже далі зупинятися не буду. Це те, що я використовую тоді, коли мені не підходить, конкретно мені не підходить вбудований нодовський дебагер.
В принципі, далі я не йду, цього мені вистачає для всіх потреб. DevTools в Chrome, в принципі, такі продвинуті, які дозволяють робити більшість речей без необхідності додавання чогось небудь іще. Однак, якщо вам знову ж таки не подобається Chrome, а тим паче консольна утиліта, і вам стає погано, ви втрачаєте свідомість, коли відкривається термінал, то ви можете дебажити нодовські застосунки із VS Code. Ну, я думаю, це було би логічно. Що вам треба зробити? Вам треба виконати ту ж саму операцію для того, щоб запустити нодовський дебагер в deattach режимі за допомогою прапора inspect або inspect brk. Відкрити VS Code, відкрити командну строку. Можливо, я неправильно це говорю, там command palette. От. Як відкривати command palette, ви бачите на екрані. Тобто Command-Shift-P, да, або на Windows Ctrl-Shift-P, і на Linux також. Потім пишете attach, і вам доступна буде команда attach to node process. Натискаєте Enter. Воно само знаходить на локальному порту процес, запущений в дебаг режимі в конкретному випадку. В моєму випадку він знайшов. Він показує прям команда, яка запустила цей процес. І ви можете до нього підключитися, натиснувши просто на нього. Знову ж таки, з'являються стандартний UI дебагера у VS Code, і ви можете дебажити так, як от, не виходячи зі свого текстового редактора. Теж суперзвучно. Дебагер у VS Code зовсім мінімальний, як на мою думку. Але в цьому мінімалізмі якраз розташовано те, що він показує те, що вам потрібно. Тобто у вас є стек скопів, у вас є watch блок, у вас є call stack функцій, і в принципі це все, що вам потрібно. Уверху степінг кнопки, які дозволяють вам керувати виконанням кода. Якби. І будь ласка, працюйте. Якщо ж ви хочете мануально це все зробити, то з нодою конфігурація дебагера трошки складніша. Вона теж генерується автоматично, і в залежності від того, чи ви хочете запускати дебагер з-під VS Code, чи вручну, там конфігурації різняться. Найбазовіша конфігурація – це коли ви даєте 4 типа, 4 поля, вибачайте. Причому в type треба вказувати ноду, да? Request attach, якщо запущений вже процес, і порт, по якому ви запускаєте. Порт у ноді 1 по дефолту це 9229. Формат такий же самий. Якщо ви хочете змінити порт у процеса, то Option Inspect, він приймає опціональне значення, цифрове значення, цифру, яка виступає портом. Я так особисто ніколи не запускав, я навіть і сенсу не бачу. Порт 9229 ніколи не зайнятий, і навряд чи вам потрібно буде дебажити одночасно і два процеси на ноді. Якщо вони разом з'єднані, то, скоріше за все, вам треба лише один процес дебага для того, щоб охопити обидва процеси. Так, тут я вже зрозумів, що це зображення ви, мабуть, погано побачите, але це я зробив скріншот IntelliJ IDEA. Знову ж таки, IntelliJ IDEA – це як окремий своє, і все він робить по-своєму. Дебажити IntelliJ IDEA в IntelliJ IDEA теж просто. А для ноди вам конкретно просто треба вибрати файлик, з якого ви хочете дебажити, і натиснути справа вверху жучок дебага. І він автоматично підбере його як not executable. Так, всім дякую за увагу. Я розумію, що це було такий от пробіжка по дебагу і клієнтському, і серверному. Але я думаю, основні речі я виклав. Принаймні, я сподіваюся, що я їх виклав.
От. Якщо ви хочете конкретніше розібратися детальніше із дебагом у вашій середовищі розробки, то я от навів декілька посилань, по яким ви можете перейти і подивитися, як тонко конфігурувати дебагер для ваших потреб. І сподіваюся, що я зацікавив вас у використанні дебагера і зміг показати, наскільки просто почати дебажити без console.log. Так, тепер хвилин 5 я почекаю на запитання, якщо він не є, і я думаю, можна буде закінчувати стрім.